І вже зараз до нашого ефіру приєднується політичний експерт Максим Гончаренко. Пане Максиме, добрий вечір, вітаю вас. Доброго вечора. Депутати міськради від фракції «Блок Світличної разом» прозвітували про свою діяльність перед виборцями. Чому, на ваш погляд, «Блок Світличної» чи не єдина фракція, яка це зробила? Дивіться, для політичних партій і взагалі для політичних сил є характерним звітувати перед людьми, адже це ще один засіб показати, що вони роблять щось гарне для усієї громади, для усієї нашої спільноти Харківщини. Тобто це нормальний політичний процес і це дуже вагомий та сильний політичний інструмент. Він вагоміший за будь-який надуманий піар, за який він там платять гроші, та який натягується на вже якісь маючись досягнення. Те, що «Блок Світличної» звітує регулярно перед людьми, робить йому тільки таку велику серйозну послугу, адже люди розуміють, що ця партія є дієвою, вона реалізує свої прямі функції, вона допомагає людям і реалізує свою програму. Питання полягає лише у тому, чому інші партії не роблять так за цим самим прикладом і не дотримуються такого ж принципу, тобто не мають регулярної комунікації з людьми, не мають регулярних звітів і регулярної практики зворотнього зв'язку зі своїми власними виборцями. І для нас, як для громадян, як для експертної спільноти, це може казати лише про те, що реальних досягнень у тих партій не дуже сильно і багато. Якщо ми подивимося тому ретроспективу, то ми бачимо, що дуже багато питань, які виносилися як такі флагманські деякими політичними діячами та партіями, вони були не стільки їхньою заслугою, скільки або планом з центру, це були плани центральної влади, беремо там, наприклад, ті ж шматочки великого будівництва, беремо теми, які розроблялося в нашій області багато-багато років, але були приписані якомусь з наших очільників. Ми можемо взяти, там, наприклад, вирішення якихось поточних питань, які не вирішуються ефективно, наприклад, та ж сама ковід-криза, та ж сама криза з виплатою заробітних плат. Тобто, чому немає такої всебічної комунікації, ну тому що немає таких собі всебічних досягнень. Якщо у партії вони є, вона їх висвітлює охоче, що ми зараз і бачимо на прикладі того ж самого «Блоку Світличних». А наскільки така практика є дієвою для того, аби дізнатися про проблеми, що турбують харків'ян, а не лише сказати про те, що зроблено? А ви не знайдете взагалі практики дієвішої, ніж зворотній зв'язок. Тобто партія може звітувати про те, що вона зробила, і отримувати зв'язок з громадою, що ще треба зробити, або реакцію на свої власні дії. І це є найбільш ефективним засобом комунікації, тому що партія, яка діє на осліп, вона діє апріорі неефективно. Для нормальних представників людей нормально з цими людьми комунікувати. На жаль, це зараз поодинокі випадки, і ми не можемо казати, що це є такою системною практикою, що в нас кожна партія так сумлінно працює. Але це було б добре, якщо б це увійшло у таку нашу повсякденну практику, бо, як я вважаю, більшість наших політичних сил живе у такому собі політичному вакуумі. Тобто в них є певні прибічники, певні там прихильники, активісти, інші люди, які їх підтримують безумовно, а інших вони не чують. Тобто в нас немає інституту почути опонента, почути протилежну точку зору, почути, мабуть, критику з боку громади. І якщо партія наважується на таку пряму комунікацію, і її політичні лідери, її політичні представники регулярно комунікують із людьми, то ця партія має образ сильної політичної сили. Тобто це рухи сильної партії і це рухи сильної ідеї, яка здатна змінюватися і здатна розуміти, що від неї бажає громада. На жаль, це зараз, як я вже казав, випадки поодинокі. Якщо це стане нормальною практикою для усіх, то і наша політична система, і наша область стане трішки більш відкритою, трішки більш орієнтованою на людей, чого ми з вами, я вважаю, і прагнемо. Пане Максиме, дякую вам за вашу думку та коментарі. До наступних включень. Гарного вам вечора.
Нашим глядачам нагадаю, що ми мали пряму мову з політичним експертом Максимом Гончаренко.